Вітаю, друзі! Зовсім мало часу залишилось до періоду різдвяних та новорічних свят. І ви знаєте, коли настає цей період, я завжди з такою неймовірною теплотою чекаю цього, адже, незважаючи, де би я знаходився, я обов'язково приїжджаю до себе на батьківщину, на Західну Україну, щоб слідувати тим всім традиціям. Да, Саш? Я теж вас вітаю, і я теж чекаю цього періоду. Різдвяного, я маю на увазі. Зрозумів. Святково, не дивлячись на усе, що відбувається зараз, хочеться додати до свого життя все ж таки хоча б таку малесеньку краплиночку якогось свята. Що хотілося би сказати? А те, що я помітив таку річ, що у кожному регіоні України свята вечеря, вона трохи відрізняється. Тому я буду розповідати про те, про ті звичаї, які є в мене вдома. І в мене вдома свята вечеря. А тільки розповідати, а куштувати там? А куштувати – це ми вже будемо разом. До речі, ви знаєте, я жодного разу не приймав участь у готуванні святої вечері. Я тільки приймав участь як у споживанні, і буду я відвертий з вами. Тобто Рома зараз намікає на те, що я сьогодні буду готувати. А він буде куштувати. Так, я буду казати, чи похоже воно на те, що колись робила мені мама і бабуся, чи не дуже похоже. О, а це вже такий, як це, екзамен, я так розумію, для мене. А що за страви були, розповідати? Ну, в першу чергу, яка українська вечеря без борща? Але тут вартує зауважити, що так як свята вечеря – це великий піст, відповідно, борщ повинен бути пісний. Ти їв колись пісний борщ? Ну, я завжди, скажімо так, із 100 борщів у мене десь 80 – це пісні. Борщі, але точно на вечерю роблять пісні блюда, страви. Звичайно, звичайно. І що саме головне, що їх повинно бути 12. Пауза. Напишіть, чи ви робите пісні страви на вечерю, або вони навпаки, чи притримуєтесь ви посту, так. Як правильно сказати, пост, та? Піст. Піст. Пост. Чи притримуєтесь ви його, і які саме ви страви готуєте, нам було б цікаво побачити в коментах це. Так, вибач, що перебив. Ні. Наступна страва – це обов'язково повинні бути вареники. Ага, борщ, так, запам'ятав. Борщ, ну, це просто, це я зроблю. Так, так. Далі. Вареники можуть бути як з картоплею, так і з капустою. Тобі які більше подобаються? Ой, я люблю і з капустою, і з картоплею, і з печінкою, як це називається, з субпродукти по-іншому, якось там, печіночка там. Всяке, що всередині є. Да, смачненьке. І з грибочками, вже сказав, да? І я дуже люблю, до речі, я звернув увагу, що мало хто робить з тушеною капусткою. Тобто, кисла капуста, смажена. От я сьогодні так і зроблю, я саме зроблю тобі вареники з смаженою капустою, з тушеною. Нічого собі. Цікаво буде це побачити. Давай далі, я загинаю пальці. Так. Два було. Наступне – це обов'язково узвар. Узвар – добре. Річ, яка повинна бути, це, знаєте, такий незамінимий атрибут святої вечері. А, тобто там сушка потрібна, да? Так. Груша, це яблука, да? Так, ти правий. Добре, зварю тобі. Ви бачите, я навіть не всі одразу ж можу згадати, тому я собі тут записав і давайте підгляну. Як бабуся собі записувала в телефон, так? Вік не той, вже пам'ять трохи гірша стає. Так я можу теж прочитати. Так, грибочки палені. Що це означає? Це грибочки, піджарені на сковорідці. А які грибочки? Ну, в ідеалі це білі гриби. Я так розумію, сушені. Так. Вибачаюсь, білих не буде, я печериці купив. Наступне – це… Потерпиш. Потерплю, так. Наступне – це обов'язково риба. Риба може бути різних різновидів, і в мене завжди на столі був як оселедець, так і смажена риба. Буде тобі і оселедець, і смажена риба. Чудово. Далі у нас є така річ, як бурячки. Бурячки, навіть правильніше у нас кажуть. Бурячки? Бурячки. Окей. Бурячки – це є буряк, так. Варений. І далі вже також від сім'ї тут міняється, може бути заправлений або олією, або… Горішки, олія, так, чесник. Так. Такий формат буде добре. Так. Так, далі. Потім, обов'язково це хліб. Хліб в нас мама, бабуся випікала сама, тому це також, знаєте, такий один з атрибутів для мене особисто святої вечері. Буде тобі гарбузовий хліб. Як ти на це дивишся? Я ще такого не пробував. Я теж, але я спробую. Я знаю один таємний секретик, такий рецептик, і я його сьогодні спробую зробити за допомогою, але не буду казати за допомогою чого, ми до цього ще прийдемо. Далі. Чудово. Далі обов'язково така річ, як млинці. Млинці пісні, і в ці млинці можна їх використовувати як
їжу як закуску до борща. Їмо млинці пісні і співаємо пісні. О, рифма яка вийшла. Так, і все, да? Здається, 12 я вже нарахував. Ми забули. Борщ, вареники, картопля. А, картопля ще. Так, у нас це кажуть м'яцкана, але я знаю, що правильніше казати товчина. Да? Товчина. Так. Це пюрешка чи просто по-іншому якось? Ну, так, це пюрешка. В підсумку це пюрешка, тільки... А я зроблю по-іншому якось. А, ще бачу квасоля у тебе тут. Квасоля, так. Це також один з атрибутів обов'язковий. І ми забули про саму головну страву, яка, до речі, також дуже сильно відрізняється в залежності від регіонів. А саме кутя. А, да, кутя. Буде кутя. Окей, буде тобі кутя. Ну от і все. 12 страв ми нарахували. Приступаємо? Приступаю. Я поняв. Натяк поняв. Добре. Давай так. Я тобі буду допомагати. Кажи, що потрібно. Ой, ладно, ти будеш допомагати. Сьогодні допомагати нам будуть техніка. Техніка, яку можна, звичайно ж, придбати на в магазині moyo.ua. І цю техніку також дуже класно підібрати на новорічні свята для своїх коханих. Я впевнений. Поки Олександр готується, ми, до речі, спробуємо, адже ми зараз живемо в часи, коли відключається електроенергія, і ми спробуємо приготувати всі 12 страв в оцей період 4 годин. Дуже сильно зекономить час. Це двох, як це, мультиварка на дві чаші. Так, так. До речі, так на для замітки, дана мультиварка споживає 900 Вт потужності, при тому, що в неї є дві чаші, і це розмова як про економію часу, так і економію електроенергії. Адже звичайні мультиварки, вони будуть в діапазоні там 750-800, а тут дві чаші і 900. Ладно, добре, ми будемо якось ділитися обов'язками. Да, обов'язками. Так. Ось тобі морква, будь ласка, почисть її, а я без швидесенько почищу картоплю. Ти сказав, що наш... Так, будь ласка, ми тобі. Дякуємо. Наш борщик буде пісний. Так. Ну, я думаю, що це нам також зекономить час, тому що ми не будемо витрачати час на варення бульйончика. У нас є дві картоплини, одна морквина, капуста. А Саша, в тебе загалом в сім'ї є традиції на Різдво, на Святий вечір? Можливо, колядував, можливо, в вертепі був? В вертепі, на жаль, ні. Я завжди мріяв, щоб потрапити на такі свята на Західну Україну. Так, ми щось колядували, ходили з пацанами по хатах, але я ж так розумію, у тебе там, як це називається, приватний будинок? Так, так. А так. Ми, я і народився, і прожив там більшість часу в дев'ятиповерхівці. Угу. І, звичайно ж, трошки інші. А ти знаєш, я тобі скажу, ну, у нас там, звичайно, також є багатоповерхові будинки, і коли я потрапляв в такий будинок, я, наоборот, радів, тому що не потрібно на вулицю виходити, ти просто один під'їзд обійшов і добре заколядував. Ну, так. Да. Також є своя в тому всьому ділу перевага. Бачиш, все по-іншому. Тобто, коли ти живеш в дев'ятиповерхівці, а у тебе там однокласник чи однокласниця живе у приватному будинку, це о, там круто, круто, круто. А ти кажеш, що круто було навпаки, да, хто там жив. Але я кажу, ну це один раз в рік чисто поколядувати, не більше. Да, звичайно, в приватному будинку цікавіше, напевно, що. Зручніше, скажімо так. Да. Ось, а якщо говорити про ті традиції, які є в нас на Заході, вони також, знаєш, я пам'ятаю таку річ, що навіть від села до села вони можуть змінюватися. І це тільки маленька частина. Я б з радістю розповів наші традиції, але до того, що я зробив, поки так, що так, так. Ще нічого майже не зробив, але розкажу вкратце. Тут у нас картопля, морква і капуста, потім я сюди додам заправочку і, звичайно ж, бурачок наш. Сюди, в іншу чашу цієї мультиварки, так? Так. Я додав капусточку, вона кисла капуста. Сюди також доріжу ще цибульку, вона поки що зараз почне підсмажуватися. Сюди зараз, ну зараз і побачите, сюди зараз додам грібочки, а тут ми будемо вже починати робити хлібчик. Угу, угу. Тобто одночасно декілька. Багато. Так в нас 4 години. Да, так, тут ми будемо його випікати, а поки буде готуватися тісто, щоб тут, так би мовити, не простаювала ця Philips аеропічка, сюди ми закинемо картопельку. Угу. І запечемо її дуже швидко, там 25 хвилин максимум. Так, ось так от ми вкладаємо сюди 6 картопельок, видно? І сюди запускаємо.
Можеш навіть сам, навіть ті, хто вперше користується цією штучкою, а вона відімкнена, я тобі зараз допоможу. Хто перший раз користується, дуже просто це зробити, тому що там всього дві крутілочки. Так, так. Мене навіть... чутно? Тебе чутно. Я навіть зверху бачу підказки, що для картоплі потрібно 180 градусів і 18-26 хвилин. От це... давай так і зробимо. 180 градусів. І... щось одне повинно працювати. Або гірлянда, або аеропічка. Шучу. Ти вже запустив? Так, так. Добре, все. Час пішов. Процес тут пішов. У нас також я обираю на одній чаші. Перша чаша у нас буде варити. Смаження вибираю. Тут є? А ось, тушкування навіть виберу. Це ти час вибираєш? Ні, це я вибираю програму. Бачиш, тушкування. І все. Play. Де у нас тут старт? О! Час пішов, а тут ми будемо, тут, здається, так і є борщ. Зараз оберемо. Друга чаша. Тут я бачу, суп є. Так, рис, каша, суп, напарі, варіння, тушкування, смаження, випічка, плов, йогурт, хліб, томління, паста, молочна каша і вакуум. Ну, давай суп оберемо. Так. Обираємо так, суп так. І нажимаємо play. Пинч. Все, обидві чаші нагружені. Так, тут же у нас нагрілася наша сковорідочка. Додаємо олію. А ти, я так розумію, готувати, як ти сказав, що ти не приймав участь, да, у готуванні? Зазвичай в мене велика родина, тому зазвичай вистачало людей, які цим займалися. Але знаєте, знаєш, бувала така ситуація, що все ж таки це робочий день, от свята вечеря. І бувало таке, що я щось таке, от я знаєш, як з тобою, там щось порізати морковку, почистити картоплю, щось таке мінімальне. Тобто чесничок, я зрозумів. Тобто приймав участь, але не, так би мовити, грав не головну скрипку. Так, так, не в якості шеф-кухаря. Ну окей, давайте я всі одразу посмажу, вони уменшаться. Якраз на сковорідку влізло. Так, і перейдемо до тіста. Так, що для тіста? Ти тут, якщо що... Я контролюю, так, але мені потрібна лопатка. Дякую. Так, щоб зробити тісто, нам потрібна наша машина, яка дозволить нам це зробити легше і швидше. Що я зараз з цього боку роблю? Тут у нас грибочки, тут у нас борщ і капусточка, а тут у нас тісто на гарбузовий хлібчик. Так. Гарбузовий хлібчик. Я, так би мовити, ближче, щоб наші глядачі правильно, були так. До наших страв. А тут, як ви бачите, я розмішую дріжджі пюре з гарбуза. Це, до речі, у нас стоїть кітчен-машина. Вона зараз виконує функцію планетарного міксера. Ні, навіть, вибачте, невірно, я сказав, планетарного збиття нашої... А що таке планетарний? Планетарний – це означає, що воно рухається за... як, от, навіть, знаєш, простіше за... По орбіті. Як планети, так, як так, планети. По кругу, так. Якесь так, воно планетувати, я зрозумів. Я спочатку хотів щось таке мудре придумати, але, да, найпростіше – це геніально просто. І потрібно говорити простими словами. Так, і додаю трішечки борошно. Так. До речі, він у нас також потужністю не великою, середньою. Ні, є максимальна потужність у нього 1,5 кВт, але зараз... Один, Саш. Тут один максимальна. Так. Ага, 1 кВт. Так. Але зараз я на такій швидкості працюю, що ну, тут далеко не 1 кВт використовується. Я тому називаю вам потужності наших приладів, адже все ж таки різні ситуації бувають, і можливо ви користуєтесь генератором, чи зарядною станцією, чи інвертором, щоб ви просто розуміли, з чим ви можете стикнутися. Угу. Так, я додаю на, так би мовити, на глаз, на око, щоб воно було м'якеньке, як, не знаю, з чим порівняти, як на піцу тісто таке, м'яке, дуже м'яке. Ще трішечки, бачите. Бере, називається, скільки вбере, принцип готування тіста, скільки візьме. Тобто, береш яєчко, і скільки це яєчко візьме в себе муки, ти вже ліпиш, додаєш муку. Так само і тут на глаз, тобто не буде такого, що 125 грамів муки. Я коли в селі малював ворота, то я теж фарби клав, скільки бере. Тісто, здається, вже у нас замішене. М'якеньке? Бачиш, так, да, м'якеньке.
Ну, рукою не очень. От знаєш, я от поки ми це все готуємо, я собі подумав, а як же ж мама з бабусею готували страви, нічого не їли і пізнавали смак їх? Ну, значить, їли. Напевно, все ж таки трохи їли. Чись до мене тільки зараз це дійшло. Бо я, ну, знаєте, такий приємний запах оцей грибний, що мені би зараз Сашко десь відвернеться, і я би хотів якісь там 2-3 ложечки закинути. Намек поняв. Так, ось так виглядає тісто. Бачите, воно тримається вкупі. Так, а давайте я поки перевірю, що там наша картопля. Боже. До речі, працює цей прилад дуже просто. Там, ну, можна сказати, звичайний вентилятор, якщо дуже простими словами сказати. І воно готує, ну, практично конвекція. Тобто повітря розподіляється по всій камері. От дивіться, у нас такі. А тут води ніякого нічого не заливається, нічого не потрібно? Ні олія, ні водичка, нічого не потрібно. Тобто, якщо хочете збризнути трішки олією, будь ласка, робіть, що хочете. Так, наш колобочок готовий. Зараз ми його відправимо відпочивати хвилин на 20-25. Так, капусточка у нас тушиться, борщик у нас готується. Поки це просто практично такий овочевий бульйон, а потім вже будемо його прикрашати чимось. Так. Я думаю, що наші огірочки вже готові-приготові, тому можеш їх спокійно сюди викладати. Так. А це якось мені потрібно відділяти їх від цієї рідини? Чи... Ні, прямо так, звичайно. З усім, так? Жирніше, тим смачніше. По-багатому. По-багатому. Так, продовжуємо. Я вже трішечки переставив, все підготував. Картопля у нас вже майже готова, ще буквально 5 хвилинок. Тут так. Я вам зараз також покажу, як у нас вже закипає, вже майже кипить наш борщик. Майбутній борщик, це поки що бульйончик. Тут у нас капусточка, тут у нас Рома. В капусточку я зараз, знаєте, що зроблю? Я додам трохи лаврового листа. Так. От так, буквально іще одну. 5 таких от штучок. І обов'язково додам туди горошок чорний. Самим щасливим завжди попадається горошок в тарілку. Все, і трішечки перемішо. Шаєм. Шаєм. І вона собі далі хай тушиться. Все, закриваємо. Тут залишається ще 27 хвилин. Усього воно нам написало, що година. Година тушкування, година борщ. Я думаю, що це нормально. Ти ж хотів, Василе, десь? Я хотів, будь ласка. Ох. Вже почищений, вже без нутрощів, без голови, без кісток. Будь ласка, просто філешечку нарізай і викладай на тарілочку. Мені би зразу тарілочку. Ось тобі, будь ласка, тарілочка, ось тобі рибочка, ось тобі ніж і все інше. Чудово. Тут я буду зараз робити тісто для млин. Що? Для млинців. Водичка і борошно. Трішечки солі, трішечки цукру і все. Бо пісні наші млинці. Так, борошно вмикаємо, щоб зразу нам... Тут, до речі, вмикається світло, щоб видно було, коли куди ти сипеш. Але я ж все одно розсипаю. Але тобі це не зовсім допомагає, так, чесно, і не завжди. Кажучи, да. Ось воно, будь ласка, само собі там... Хай перемішує. Ну і, звичайно, один секретик, потрібно додавати дуже гарячу воду, тобто не кип'яток там сильний, не окріп, а просто дуже теплу, дуже гарячу воду. І дати постояти потім цьому тісту, ну, хвилин 30. Сьогодні у нас такого не буде. Серветочку, будь ласка. Слухаюсь. Дякую. Ні, відматуй. Відматуємо. Я візьму дві. Будь ласка. Потім порахуємо. Так, зарплата. Так, будь ласка, ще, да, додай сюди кільцями цю цибульку. Тут у нас вже майже все готово. Сковорідочка також вже нагріта. І я думаю, що ми тут будемо зараз смажити рибку. Давай наліємо олійку. А, і ще, знаєш, який варіант зробимо? Зробимо в сухариках цих паніровочних. І, увага. У манці. Зробимо ось так. Так. Хоп. Кладемо. З другого боку. Потім, да, ось тако. Ось тако. Перевертаємо. От так. Так, ну, так, щоб так. Вона взяла скільки може. Да, перевертаємо. А іншу рибку ми робимо отут. Ага. Тобто... Я зрозумів. Все. Далі я сам. Зрозумів? Тобто так. Одна буде у нас саме в сухариках, а інша буде не в сухариках. Ого.
у манті. Цікаво. Народження шеф-кухаря на ваших глазах відбувається. Так, у мене тут готове тісто для млинців. Ще раз трішечки його перемішаю. Декілька хвилин. Тут у нас вже картопля приготувалася, наскільки я розумію. Опа. Є. І, але це ще тільки половина її готовності. Тому тут вона просто у нас тепер хай стоїть і відпочиває. Ось. Ну що, пробуємо. Маселко наше вже. Давай. О! Зараз вам покажу. Крупніше. О! Так, це манка, це сухарики. Панірувальні. Це я. Чудово. Це Саша. Все смажиться. Так, ще раз тут перевіримо. Знаєш, я жодного разу не бачив, щоб там щось булькотіло. Воно взагалі вариться? Але пари йдуть. А є. Так, ну, звичайно ж все. Тут також колір змінився, вже такий підсмажений, золотистий. Добре, продовжуємо. Так, наскільки я знаю, риба, вона ж недовго готується, вірно? Ну, тобто смажиться. Да, до речі, один мій добрий друг і знайомий Вінченцо Барба, шеф-кухар, якого всі прекрасно знаєте. Я колись був на його, так би мовити, таких дружеських майстер-класах. І він розповідав, що у нас в Україні є така традиція: якщо котлету смажать, то її один раз перевернули, ще раз перевернули, потім ще раз перевернули, потім подивилися, ще раз перевернули. Рибу також. Риба посмажилась, так, треба підняти, подивитись, ще раз перевернути. Ні. Він каже: дивіться, риба, шмяк. Все, каже, відпочиваємо, і рибу не трогайте, не заважайте їй смажитися. Тобто один бік нормально просмажився, перевернув, тим паче, що риба дійсно дуже швидко смажиться, тим паче, що така, це тилапія. Мені не можна зараз подивитися, чи вона готова з другого боку. Філетілі, виходить, ні. Я... Терпи. Терплю. Так. Саша, а от тобі першої куби хотілося з'їсти з сухариками чи з манкою? З сухариками. А, от такий ти, да? Ні, воно просто то біленьке, а то коричневеньке. Ну, розумієш, по-іншому. Так, наступна якось партія. Давай. Так. У нас тут щось приготувалося. О, нарешті я бачу, що воно кипить. Але я бачу, по-перше, ми ще не готові. Я додам ще трішечки хвилинок сюди на готування. Так, перший. Так, Саша, напевно, картоплю вартує достати. Доставай. Достаємо. Мені, будь ласка, посуду. Викладай її поки що сюди, вона ще не готова, я тримаю. Угу, тримай, так. Оп. Обережно, гаряче. Оп, я натренірований. Оп. Так, чудово. Все, ми поки що це прибираємо, тому що вона ще не закінчена. А ця штуковина нам зараз ще знадобиться, тому що ми запустимо наш хлібець. Ось. Оп, дивіться, як він підійшов. Ого. Ні, насправді це якась магія. Я завжди, коли бачу, як тісто росте, мене це завжди дивує. А ви ніколи сусідам не кидали дріжджі у, вибачте, туалет? В школі там робили. Там також магія, в школі робили. І що там, як там магія? Магія також відбувалася. Напишіть в коментарях, чи жуткували ви так і своїми сусідами. Так, добре. Ось такий кувелдичок, колобочок у нас готовий. Я думаю, що нормально. Так. Я так говорю, ніби покажу, я спеціаліст. Покажу на камеру. Оп. Зараз. Трошки змістився. Да, з'їхав. Як ви бачите, я нічого не додаю. Тут немає ні олії, нічого. Ця штучка, якщо що, вона знімається. Тут у нас така чаша. Угу. І, ну, давайте, хай він ще хвилин 5-10 максимум відпочине. Що там у нас з рибкою? Перевіряємо. Перевернути. Наколювати, так? І перевертати? Ні, можеш лопаточкою, да, щоб не порушувати структуру рибки. Хоп! Можна це робити від себе, бо якщо олія на тебе... О, бачиш, обережно. Ага. Так. А поки у мене вільні руки, я зроблю ту саму фасолю. Але це буде не зовсім фасолька. Є фасоля, але я хочу тебе здивувати трішки іншим
трішки іншою стравою. Тож, це буде не фасолька, а нугут. Нут. О, або бараній горох. Знаєш таке? Да. Як у вас його називають? Нут. Нут? Нут. Просто нут. Просто нут. Тому що дуже багато назв різних. І це буде не просто, звичайно ж, з банки. Так, я додаю до нашого борщика трішки лаврового листика. Трішечки пажитника. Він же фіногрек. Буквально. Рома, тобі відповідальне завдання, треба нарізати зелень. О, будь ласка, тут і лучок зелений, і кріп, і петрунька. Файно. Я думаю, що нам, напевно, цього всього забагато буде, так? Да? Може, трошки менше? Забагато зелені не буває, тому ріж все, а ми потім вже розберемося. Воно піде і на сервування, і в самі страви, так що. Чудово. Багато зелені не буває. Так, тут нам потрібно провести певну фільтрацію, вірно? Опа, і тут фільтрація. Фільтрація! Так, ми продовжуємо. У мене фінальна стадія, не то, що ви подумали, а борща. Так, нарізав її, кажу. Бурячки, чи як ти казав? Бурячки. Бурячки. Тобто в мене вже бурячки відварені. Нарізав на соломочку таку тонесеньку. І зараз ми його відправимо сюди на обжарочку. Тобто вариться звичайний бульйон овочевий без бурячка. Без буряка. Без буряка. Без буряка. А потім вже це піджарюють, підсмажується. Поки що ми не порушили, да, жодного правила, я маю на увазі, що це все пісне. Це все пісне, так, так. Так що значить поки що? Ми і не порушимо його. Чи в тебе, Саша, інші плани? Ну, були. До першої зірки не можна? Так, тільки не зірки, а зірки. Зірки, так, окей. А потім вже можна все, що... Ну, тільки пісні страви. А потім? А коли вже можна буде? На Різдво, на наступний день. А, коли починається пісня? Тобто він закінчується на Святий вечір? Так. А починається? Тут підказують нам, 28 листопада починається. А закінчується на Різдво. На Різдво. І знаєш, що ще? Та не хочу знати. Стосовно посту. Що ще? Ти сьогодні м'ясо їв? Знаєш, я придбав бутерброд, і я не впевнений, чи там було м'ясо, але на упаковці писала курка. Але я її не розкуштував. Того можна сказати, що не їв. Коротше, ти не притримуєшся зараз посту. Так сьогодні ж не святий вечір, ми тільки готуємося до нього. Так, а вже ж почався, 28 листопада. Так, Сашко, то ти підловив мене. Тоді так, тоді не слідую. Так, я думаю, що капусточка наша вже готова, тут треба стоп нажати. Тиририм. Це у нас буде начинка для пирогів. Чи пирогів? Пирогів. У різних країнах, коли приїжджаєш, ну, можу помилятися, або, здається, в Іспанії. Написано пірогі, вони називають пірогі, а це вареники наші. Ось. Ну, тобто... Це звичайні вареники, так, так. Хоча, ти знаєш, в мене говорять і так, і так. Говорять і вареники, і пироги. Угу. По-різному. А вареники тоді ж, ну, в принципі, вареники існують? Так, так. Ну, говорять і так, і так. Ага. Говорять і вареники, і пироги. Ну, зазвичай старші люди говорять пироги. Угу. Зазвичай. Наші бурячки, варені, потім смажені. І одразу ж колір змінюється. Я зараз вам спробую показати. Кухонний помічник від Sony. О, дивіться, яка краса тут вже. Так, я спробую. Повар завжди, кухар завжди повинен знати, що він там приготував. Сіль. Я не додавав сіль абсолютно, тому тепер можна її спокійно додати. Отако. І я ще навіть сюди додам вже готову з баночки квасолю. Ви, до речі, додаєте у борщ фасольку? Так, так, да? Так. І мені це дуже подобається, тому що я знаю людей, які це не люблять. Угу. А мені це навіть дивуються, як в борщ. Так, так. Ти вже зробив багато тут у нас зелені. Так. Сюди в наш, то, що повинно бути квасолею, ми додаємо, це у нас нут, ми додаємо сюди зелень, так. Цибульку зелену. Це сюди. Ріп. І... Вичавлюємо половину лимона. Його трішки отак от покатаємо. Хоп. Де у нас тут бубочки? Щоб не потрапили
салатик. У мене нічого нема. Це половинки достатньо, так? Так, да, достатньо половинки. Можна уксус, але бажано не спиртовий, а такий смачненький якийсь. Яблучний? Чи або яблучний, або винний. Угу. І, звичайно, сюди трішечки олішоки. І от, поки що не можна, ще перша зірка не зійшла. Угу. Тому терпи. Терплю. Так. Ну і, звичайно, сіль. У нас тут є з перчиком. Угу. Ми використаємо її. Мені здається, я вже починаю чути запах хліба. Такий приємний. Тут такі запахи, що... Що і не тільки хліба. І не тільки хліба, так. Ця страва у нас також вже готова. Пряч. Ось. Є. Борщик. Будемо його кудись переливати. Так, ну що, я пропоную перейти до млинців. Давай, давай, давай. Я не думаю, що я всю цю бадягу велику буду готувати, але... Ну, з десяточок нам, я думаю, хвати. Ось така краса. А ти вмієш так? Ну, звичайно ж вмію. Але ми сьогодні виходимо із мінімального набору інструментів, так би мовити, кухонних. Для того, щоб так зробити, ну, я спробую зараз цією зробити, потрібна справжня сковорідочка для млинців. Вони низькі такі бортики. Угу. Будь-якому разі ці всі сковорідочки є на нашому сайті. Moyo.ua. І, звичайно, все, що ви бачите сьогодні у нас із гаджетів на столі, також. Це там. Ми от тільки що звідти прийшли. Ну, не тільки що. Півтори години тому. Да. І то все діло принесли. Так, млинчики. Ось і хліб, до речі. А ну давай, відкривай. Приготувати. Приготувався. О. Ого-го! Крупнесенько покажіть нам, будь ласка. Оп. Це щось неймовірне. От, будь ласка, борошно, гарбуз, ніякої водички, що там, трішечки цукру, трішечки солі. А давай його на мене викидай прям. Отак, ні-ні, диви, дуже просто. Раз, на кнопочку натиснув. Хоп! І він, а от бачите, знизу видно його. Він тут зачепився у нас. І ми його зараз, і ось тут він відпочиває. Ось така краса. Атракціон «Рома нюхає хліб». Ну, знаєте, це схоже на те, коли ти проходиш повз кав'ярню якусь, де випікають всякі речі, і таким запахом на тебе. Оце точно такий самий запах. І, до речі, запаху я теж понюхаю. Гарбуза взагалі не чути. Поки що. Так, запах є дріжджі, випічки. Так. Свіжої випічки. Так, ну я не знаю, тут так, мабуть. Смертельний номер, хоп. Ну, бачиш, воно. Майже. Майже. Так, ще буквально п'яток цих. П'яток наших млинців і будемо продовжувати. А поки що я запущу сюди тісто для вареників. Пирогів. Для пирогів. Так. Тісто у нас вже готове для наших вареників. Оп. Так може давай мені тісто? А давай тісто, будеш його розкатувати і вже, я так думаю, що ти не забув, як ліпити вареники. Я, знаєш, неможливо забути те, що ти ніколи не робив. Саша, нове. Тісто ось таке пластичне, але достатньо, ну, таке плотненьке, так би мовити. Це ж добре. А не зарано? Там до першої зірки. Та ні, це для інших цілей. Це щоб розкатувати. А. Мабуть, потрібно трохи борошна насипати. А от тобі. А кажеш, що ніколи не робив. Я дивився. Я бачив. Я бачив, та мені старші хлопці розказували. Тільки давай тобі половинку. От цю половинку ми розкатаємо, і нам достатньо буде з головою. Оп. Дякую, Саша. І я так розумію, вона була повна. Колись була. Є грішок, так? Да? Колись була. Тут спорити точно не буду. Продовжуйте, будь ласка. Так, дякую. Младший научний сотрудник. Дякую. А я вже поставлю водичку тут закипати. Де у нас? От тут зваримо. Тісто на вареники повинно бути тонке, так? Також залежить, так би мовити, від побажань твоїх. Якщо ти хочеш, щоб було... Багато тіста і мало начинки, то роби товсте тісто. Ах, так, я так не хочу. От тоді роби тонке тісто. Беремо варення, і воно у нас
має швидесенько. А скажи, якщо я їх розріжу, бо мені вже бракує доски. Нормально? Я думаю, нормально. Можна так робити, так? Так, водичка закипає, млинці досмажуються, рибка готова, борщик готовий, хлібець готовий, риба, оселедець також готова, грибочки. Те, що ми квасолою назвали, але це не квасоля. І що ще? А, ще картопелька, то, що я тобі обіцяв. І доварюємо наші варенички. І ще, а от диви. Ні, все, можна. Диви, я тобі зараз покажу, що я мав на увазі. А ну. От ми отако вирівнюємо. Робимо, наприклад, ось так. Так. Оп. Тепер робимо квадратик. Ще квадратик. І диви. Начинку нашу. Оп. Притримай. Ага. Кладемо сюди. І ось, будь ласка, робиться. Раз. Так. Два, три, чотири, та п'ять. Що? І, ну, бачиш, от воно тобі, твій вареник і виходить. Ну, зрозумів, зрозумів. Прошу. Інструкція видана. Друзі, перший раз в житті ліплю вареник. Перший раз. Не було в мене ще такого. Так. Так що всі затамували подих. Ось так. А мама робить з капустою, вона її смажить чи просто з... Ти знаєш, це для мене загадка. Я просто... Просто щось смачне, а як воно там зроблено? В підсумку виходить смачно. А добре. Як же там виходить, я не знаю, чесно. Ну, бачиш, а кажеш, не мене вмієш. Чесно собі. Прекрасно, я вважаю прекрасно. Ага, кругленькі. Ну, бачите, технарь, що значить? Тонесенько-тонесенько залишив. Нічого зайвого не залишилося. Бо це бачите? Все... Руки. Це все гроші. Це все борошно, мука. Так, що тут у нас? Водичка вже. Давай, будь ласочка, швидесенько. То у нас вже закінчується час, коли почнеться час, коли вимкнуть світло. Мені завжди здається, що я щось забув. Давай я перерахую. Давай. Телефоном. Давай. За класикою він зараз повинен розрядитись. Так, є одна позиція, але у мене є на неї також відповідь, поки не буду відкривати секрет. Твої улюблені бурячки. Да, тільки бурячки. Бурячки. Мене тільки турбує, що все ж таки воно це борошно, і мені щось здається, що вони будуть відкриватися, коли будемо варити. Ні? Ну ти сильніше їх закривай. І не будуть вони відкриватися. Секрет простий. Можна виделочкою, от коли закриваєш, там ще на кінці чик-чик-чик-чик придавити. Я зараз пройдуся по своїх. Так, ідемо до логічного закінчення нашого. Так, пекан, горішки. Схожі на волоски. Так, да, дуже схожі. І за смаком також. Угу. Але, ну, все ж таки смачніше. Угу. Так, і дорожче. Олія. І тайний інгредієнт. Угу. Часник. Так, от і все. Піканчик, сіль. Можна навіть сіль. І... А, знаєте, що я додам? Я додам трішки от цього укропчика. Мені здається, це додасть нотку. До відключення світла залишилося 3, 2, 1 година. Угу. Тобто ми все ж таки не за 2 години, ми за 3 години встигаємо зробити. Але ще година є на те, щоб, не знаю, передягнутися, помитися і сісти за стіл. Подивитись на Ютубі свіжий випуск на каналі Мойо. Звичайно. Так, якраз поки є світло. І не один. І не один, за годину можна подивитись. Саша, а кутю ми будемо робити? Забув. Що забув? Кутю. Забув кутю? Так, кутя. На кутю треба узвар. Ні. Горіхи. Для чого узвар? Кутя з узваром. Ні. А що? Пшениця. Так. Зерно. Так. Іменно зерно. Не ото слово на букву М. Тому що його не можна говорити. Така в нас традиція. А що слово на букву М? Мак. Серйозно говорю. А, не можна туди? Іменно 6-го, іменно в день Святої Вечері не можна говорити слово на букву М. Треба говорити зерно. А. Також. І якщо сказати слово на букву М... Будь-які слова на букву М ні, не можна? Ні, тільки іменно це одне. А, іменно, а чому? От тут уже хай наші глядачі, якщо знають відповідь, хай запишуть в коментарях. Тому це. Є. Тому потрібно що? Потрібна пшениця, потрібне зерно, угу. Потрібен мід і горіхи.
Добре, майже, а як воно, ну там, ну, рідина? Вона густа. Я скажу, як ми робимо. Давай. Ми робимо пшениця. Так. То, що не можна казати. Так. На букву МАК. Також можна мед, можна без меду, можна і потрібно горіхи. Так. Ще мандаринки, дольки мандаринок а ми туди кидаємо. Ох, мій можна тапа. Ізюмчик. Якби то почув. Можна родзинки замочити, і воно буде. І заливається це все узваром. Узварчиком, так. Давай робимо по твоєму рецепту, попробую. Я ще такого не їв. Так. Ти хотів, як там, підпалену картоплю? Так. Скільки тобі? Запечено. Запечено. Так. Це запечено. Так. Це запечено. Можна відварити. А потім беремо дві тарілочки. Одну вниз. Оп. Іншу зверху. Раз. Хоп. Зробили такий млинчик. Ой, я щось... І цей млинчик раз. І от сюди. А ти що? Я щось схоже їв в закладах. Оп. Певних. Ну, можна хто хоче товстіше, хтось тоньше. Зараз зроблю таких парочку ще. І ми їх швидесенько доб'ємо. І зверху ти зелень додаєш і чесничок. А ти що? Бачиш, на максимальній температурі ми її смажимо. Вона вже... Якусь тарілку треба нам? Так, да, тарілочку для того, щоб на неї все це покласти. Так, і будь ласочка, я тебе ще попрошу почистити пару зубчиків чесничку. Одну хвилину, я готую посуду. Можна, якщо швидко, щоб почистити, можна просто ось так от придавити, бачиш? Угу. І все, він у тебе вже почищений. Ще. Ну, давай з цим я спробую. Так, да, навіть можна сильніше. А потім його отако. Угу. Берем. Так. Да. У мене не так гарно виходить. Нічого страшного, я думаю, що з першого разу так зробив. Так, і ми тепер цей чесничок просто сюди отако висипаємо. Отако. Зверху, звичайно, можна. Лучок зелений. І ось сюди ти просив. Так, дякую. Я тобі додам. О! І сюди також. Я сподіваюся, вже закипіла водичка. І ми можемо зварити наші вареники. Все. Фінальна, фінішна пряма. Не встигли. Відключення було не по графіку, того у нас буквально декілька хвилин нам забракло для того, щоб підготувати всі абсолютно страви. Але ми ще сподіваємося, що зараз увімкнуться наші резервні генератори, і все ж таки ми дознімемо програму, то було б дуже обідно. Стільки зусиль. Але тим не менше, основна кількість страв уже готова, і чекаємо декілька хвилин, щоб з'явилося світло. Саме так. Блін, виключили, так? Ні. Запись не виключили? Ні. Так, останній вареничок я дістав. Пшоно вже готове. Це все вже готове. Будемо сервірувати і вже буде красиво. Тоді включимо ще раз камери. Ну що, Саша? Вроді би фінал. І звичайно ж фінал, давай перерахуємо на все про всяк випадок. Щоб точно все було. Давай я спочатку скажу, які блюда. Хліб, ця товчена квасоля, яка не квасоля, смажена риба. Бурячки. Бурячки. Оселедець, борщ пісний, грибочки підпалені, так? Млинці. Майже підпалені. Ну майже. І майже ці білі. Вареники з... тушеною капустою, картопля, як вона, давлена? Товчена. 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 Кутя і все. Давай рахувати. Да, давайте рахувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одної не вистачає, бракує. Якої? А узвар? Ти ж мав узвар приготувати. А, узвар. Ой, а ну подивись, он там, цей, там такий кувшин стоїть з узваром. Бачив? Та...
Ні, тут ніше, от... Так ось все. Ах ти жук, Сашко. Бувають різні ситуації, іноді краще купити готовий. Ти готовий? Я готовий. І я готовий. Раз. Оп. Два. Христос народився. Славімо його. Що відповідати треба? Славімо його. Славімо його. І слава Україні. А? Сам варив всю ніч. Так, ну давай, спробуємо. Все ж таки нашу кутю. Да, першу ж кутю? Першу, так, так. Кутя не твого і не мого рецепту. Це, я думаю, достатньо. Ні, маєш з'їсти повну. О, тримай, дякую. Будь ласка. Так, ну я чуть-чуть. Я щось їсти не дуже хочу. Меду не вистачає. Угу. Солодощі. Але, бачучи стільки страв, я думаю, це не головне. Та, в принципі, страви не головне. Головне, щоб в ваших родинах завжди була теплота. Вибачте, кутя застрягла. Щоб у вас була завжди теплота, сімейна якась доброта, любов, кохання. Безкінечна і ось така от у вигляді безкінечності. Злагода і, звичайно, мирне небо над головою, чого ми зараз всі дуже прагнемо. Саме так. Ну що? Можна куштувати, і мені дуже цікаво, як наша зйомочна команда віднесеться до наших страв. Цікава їхня думка. Давай. Хлопці, дівчата, виходьте, заходьте до столу. Ну, а ви, будь ласка, підпишіться, залиште коментар, що ви з приводу всього цього думаєте, як у вас ваші якісь традиції. Традиції, да. Звичаї. Що, вже Різдво? Ну, виходить, що вже Різдво. Виходить. Ви були на каналі Мойо. Це Ковальський, це Рома, це Ярік, це Білкін. А де Юля? Юля! Да. Юля! Юля! Смачного всім і гарних свят! У-ху! Не треба було стукати. Шановні друзі, весь посуд, який ви зараз бачите у кадрі, ви можете замовити також на сайті moyo.ua. І посилання також буде під цим відео.